Доброго дня, шановні українські аграрії, і радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні піде річ про визначення нітратного азоту в ґрунті. Через місяць, а той, хто вже й зараз, починає вносити мінеральні азотні добрива. Ви можете працювати, як працювали завжди. Як вносив мій батько, як вносив мій дід, як мене навчили в університеті, як мене навчили в технікумі. Вносити скільки у вас є грошей. Але, колеги, я пропоную інший підхід. Я пропоную розумітися, скільки у вас є в господарстві того азота. Того самого нітратного азоту, який є у вас в ґрунті. Його треба перевірити перед початком сезону. Це обов'язкова річ, яку ми робимо в господарстві щороку. Ми беремо по зонах продуктивності, відбираємо зразки ґрунту і визначаємо кількість нітратного азоту в ґрунті. А також той дефіцит, який треба додати під вирощування кукурудзи або соняшнику. Колеги, я пропоную усім послугу визначення нітратного азоту. Якщо у вас велике господарство, ми самі можемо приїхати відібрати вам зразки ґрунту. Якщо у вас маленьке господарство, передайте нам ґрунт на аналіз, і ми допоможемо вам у визначенні потреби, скільки ж на плану урожайність вам необхідно то внести азотних добрив. Не треба сипати їх без розуму, розумієте? Якщо ви будете сипати без розуму, наступного року, напевно, інші будуть сипати на вашому підприємстві ті добрива. Тому що ви повинні розуміти дефіцит. Складні часи вимагають складних рішень. А одне із рішень, яке допоможе вам у виробництві, це розуміння точної кількості нітратного азоту, який є в ґрунті. Ми швиденько зробимо вам аналіз, або приїдемо в свої машини, відберемо зразки ґрунту, або ви перейшліть на нову пошту по цьому телефону, і ми зробимо вам результат, з яким ви зможете з більшим розумінням знати, скільки вам треба додати. І так само, скільки вам треба докупити добрив на кожне ваше поле. Тому що якщо працювати так, як завжди, або по мінімуму те, що є, можливо, там мінімум вам вистачає на більшу планову урожайність, чим ви плануєте внести. Такі знання майже завжди переходять в якість і в економію ваших ресурсів. Замовляйте проведення тесту на визначення нітратного азоту, ми вам допоможемо цьому згідно сітки, згідно зон продуктивності, як ви забажаєте. Це не проблема, але ви будете розуміти, скільки у вас є його в ґрунті. Тому що просто зараз викидати по 3 центри на селітри без розуму, колеги, ви просто підводите своє господарство до меншої ефективності. Замовляйте нашу послугу. Інтерагролаб завжди допоможе вам в таких речах для більшого розуміння і бути більш точнішим у точному землеробстві і розвивати своє господарство в сторону продуктивності і ефективності і економію ресурсів уже на старті. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ!